Єдиний квартал. Вечірній квартал та жіночий квартал на одній сцені. Привіт всім. Всім привіт. Шановні пані та панове. Дорогі наші, запрошуємо вас 18 листопада жовтневий палац. На концерт єдиного кварталу. Нам дуже не вистачає саме тебе. Буде дуже багато гумору, проїдемося по Росні, дуже багато патріотичних пісень. Виняткові всі наші улюблені жарти і взагалі бачка. Ми дуже хочемо бачити твої посмішки, твої емоції. Приходьте, буде кльово. Чекаємо на вас. Приходьте. Ми вас будемо чекати. Обіймаємо вас і чекаємо.